Я сижу в архивах, ковыряю наш архив. Ну, 48-48, ну, 18 видео отрывали правда. И день народження. Ну, а де ж основа? Ну, на документ. Приказ. Приказ какой-то. Значит, перше, наказ МВД СССР, міністра МВД СССР, за номером 12-47. Друга, про назначення дронного начальника. Їхній магістер міг там, семестр у нас, наші навпаки. Ось механічний процес, ребята. Раніше все було партія комсомолу. Я це все увіковічив. Чого? Хто не пам'ятає минулого, не вартий майбутнього. Ребятки, мене тут директор нашої лісотехніки, як вас назвали, приїхав у Москву, третє місце. А у 59-му поїхали в Самару, перше місце. Зайшов автомобіль, ПГН-19, вон фотографія отримав подарунок. Мама працювала в курсантській їдальні. Поживились, поїхали, Іван повернули Вітя. Вітя поступає до нас. Якщо був Павлюха, знаєте про Павлюха? Ну, якщо 10-й козла легенда, то апофіоз. Ти у мене повели в музей, правда, Батильов, там є такі бувші репарейки. Каже, ти хай чукав акурата, ви мали за ДРЗ, за музей. Добрий день, добрий день. Районний центр Долина, Івано-Франківська область. Я в ньому був на захисті Мілівни. А зліва і справа – це слова нашого вихованця нині, відставника, працівника добровільної пожежної Германії. Пішов на пенсію, він перший редактор нашої газети. Нашу газету бачили? Галицькі вони. Хай завжди вистачає нам сили пам'ятати про подвиги, що пожежу століття засили, аби сонячний промінь світив. Рух автомобіля. Вчора виїжджали? Так. Куди ми виїжджали вчора? Поліва 2? Поліва 29. Так. Ми вбиваємо адрес, пожежу. І там. От зараз тільки відкритий вони істочник. В перспективі, в базі даних, всі гідранти. Щодо дати можливість. Ми вже планшети роздали, так? Так, оперативно. Десь бук працює на Android? Це. І удостовірення властивості. Пожежна безпека. Звісно, що це є додатковою інформацією. Але це ось відео, він? Подивитися засоби захисту, нейтралізації. Буває, що людина свідома. Буває, що 16-15. Взагалі не прописують. 20-річ. 140 кг. Ми завжди. Так само ми можемо перевірити в зборі з вогневим автоматом. Та ж сама процедура, створюємо розрідження 0,6. Режим роботи штучні легені. Дивіться на вантажі, 17 літрів за хвилину. Імітація цистерни, і далі направляється газозахисник. А ви не практикуєте? У нас маски стоїть. Головне вийти, головне посунення. Там робить руками, так вам щось відкриває. Там різні, бачиш, відкривається, піднімається, опускається. Зависит ваше будущее. Ваше будущее в плане саморазвития. Поверьте, Львовский университет, раньше было училище, мы заканчивали, это очень мощная и уважаемая база в плане подготовки специалистов. Что касаемо того видео, которое было сегодня показано, в целом Киевский гарнизон приблизительно выезжает за год 12 тысяч раз. Из них всего 5% это ликвидация надзвичайных ситуаций, которые не связаны с огнем. Вот как сейчас мы видели, это завал пятиэтажного дома, начинает чердачного перекрытия по подвал. И все остальное до снятия кошек. Ситуация нестандартная, нас не учили это в стенах училищ, высших учебных заведений. Все приходит по опыту. Перший раз я відчув максимум задоволення від нашої праці, злагодженої, зі всіма підрозділами, які там працювали. Коли, ну, щоб ви розуміли, що остання людина, якщо з сюжету було зрозуміло, була визволена з цього полону десь через 8 годин,
приблизно на такій висоті, як зараз Адам і потолок, і залишилось бути живою, без переломів, і докопуєшся до тих пальчиків його перших, і до голови, і коли починаєш з ним розмовляти, жартувати, і розумієш, що людину все-таки вдалося спасти, то ці всі люди, які зайшли в 4-й годині вечора разом зі мною, вийшли тільки під 12-ї, поки ми останнього не винесли. Ну, можливо, десь неправильно скажу, ну, десь повторюсь, вже колись говорив, що, напевно, самі тяжкі роди, які приймали спеціалісти в тому напрямку, вони, напевно, відчувають такого задоволення, яке відчули ми, що дійсно вдалося врятувати 6 життів. На жаль, вийшло так, що когось не вийшло врятувати. Ну, по наших висновках і по висновках спеціалістів, вони загинули одразу. Ну, щоб хтось розумів і розумієте, що таке п'ятиповерхова будівля, і з п'ятого поверху всі опинились внизу, от, і вийшло їх врятувати. Ну, а всім присутнім, я маю на увазі курсантам, офіцери тут вже сформовані, вже щось. Я вам бажаю, щоб ви в тій професії знайшли ту ізюминку, ви вже знайшли, і тому що ви тут серед нас, щоб ви в майбутньому знайшли задоволення своєї цієї роботи, щоб ви продовжили ту справу, яка була започаткована далеко до всіх нас. Ну, всім успіхів, всім здоров'я, якщо є питання, обов'язково відповімо. Зустрічі з цими людьми, найперше, людьми з великої людської літери, людьми, найперше і найголовніше, нашими випускниками, а саме головне, рятувальниками від Бога. І ініціатором тієї зустрічі був я. Розкажу чому. Тому що в історії рятувальних служб на протязі останніх 6 років знаю кілька таких визначних, вдалих, успішних рятувальних операцій. Хто пам'ятає землетрус на Гаїті і ті люди, які залишилися живими, які на протязі 2 годин безперервно аплодували усім рятувальникам, які прибули з усіх усюд і усіх людей, практично ті, що залишилися серед тої величезної кількості загиблих, врятували. Трошки пізніше, чи паралельно в той же самий період, надзвичайно успішна, вдала, неперевершена рятувальна операція століття на межі Болівії і Чилі, де під завалами, під обвалами в шахті на глибині більше 600 метрів опинилося 33 гірники, яких рятували на протязі 67 днів. Для того змонтували спеціальну капсулу, яка називалася «Фенікс», діаметром 50 сантиметрів. Пробурили шурф в то місце, де на глибині 600, по-моєму, 62 метри знаходилися ті люди. Розподілили їх на групи, на 3 групи, де найбільш виносливих. І на протязі 36 годин під безпосереднім зустрічю 2 президентів – Болівії і Чилі, а ті країни розірвали дипломатичні відносини більше як 150 років тому, тільки за те, що Чилі перекрили доступ Болівії до моря. Так ота рятувальна вдала операція примирила ті 2 народи і тих 2 президентів. Ну, можна сказати, ще цілий ряд, цілу низку вдалих успішних рятувальних операцій. Рідного міста Києва, для центру громадських зв'язків, для того, щоб працювати в школах по ранній профорієнтації, по передпрофесійній, так би мовити, підготовці школярів, ми вам даруємо цей тренажер. Це унікальна річ, це не просто якісь там 2 вогнегасники і так далі. Перше, я вдячний тому щирому прийому, який ви організували для Київського гарнізону, наших представників. І насамперед для я навчався там, де зараз у вас церква, це був віщовий склад. Я застав ті ще часи Радянського Союзу, коли це було
скажімо так, все, що касалось релігії, це було чуждо для нас. На даний час щось змінюється в наших серцях, по-перше. По-друге, ми від Київського гарнізону хочемо вам подарувати до вашого церкви, храму, ікону Неопалимої Купіни. Саме ця ікона хай береже ваш на першу чергу це учбовий заклад. Хай ваші сім'ї завжди будуть в любові, в повазі до вас, як до рятівників, а ви в повазі до своїх дітей і шани до батьків. Дякую вам всім і всьому Гладацькому складу, який зараз застосується. Друзів наших колег, які сьогодні завітали до нас в університет. Дай Боже вам здоров'я!